Вікенд нової української музики. Після розриву співпраці з The Hard Kiss ця співачка в нашому шоу особисто представляла свій перший сольний сингл «Під три чорти». І просто зараз в нашій студії вона представить свій перший повноформатний альбом «Вояж». Це співачка Яріма. Зустрічайте! Привіт, Яріма. Привіт, Ксені. Як ми тебе раді бачити знову тут в нашій студії на нашому шоу. Дякую, навзаєм. Дуже рада бути тут. Ти видала альбом «Вояж». Розкажи нам все про нього. Це альбом, це така моя ретроспектива на все, що відбувається в моєму житті. Це подорож, мене не випадково назвали альбом саме «Вояж». Ми підбирали дуже багато синонімів, які би могли описати подорож більш влучно. «Вояж» – в це слово ми вкладаємо з командою більш такі глибокі сенси, тому що «Вояж» – наш вояж, теж Рима. Він міжгалактичний, міжкосмічний, він поглинає всередину мене, він описує мене з різних точок зору, тому що в мене багато ролей, в принципі, по життю. Я і просто дівчина, я і дочка, я і сестра, я і колега, і подруга, але перш за все я людина, і в мене теж є якісь свої темні, світлі сторони, десь слабкі, десь сильні моменти. Тобто мені хотілося поділитися якомога більшою кількістю себе, щоб люди слухали ці пісні і розуміли, ага, от тут вона співає точно про себе, це її історія. Або якщо не з такої точки зору, то могли в цих піснях розпізнати якісь свої історії. Це дуже круто, тому що я пригадала, ти говорила нам, що тобі от про темну і світлу сторону важливо було поділитися. А от коли ти працювала над цим альбомом, чи важливо тобі було знайти баланс між цими сторонами в собі? Насправді ні, я про це навіть не задумувалася, якщо чесно, тому що я от просто видавала те, що з мене йшло. Бо коли я пишу, це мій найкрутіший інструмент взагалі говорити зі світом, тому що те, що я не можу сказати словами, те, що не можна передати саме в розмові, воно виливається в піснях. І іноді в піснях я набагато відкритіша до світу, аніж я є в спілкуванні. При тому, що я не є закритою людиною, мене дуже легко розговорити, але є моменти, про які складно сказати. Моя музика саме говорить про щось заховане, щось незриме, щось прикрите, десь приховане. Слухай, ти сказав щось незриме. Це з Яріми. Над ким ти працювала над цим альбомом і от хто твоя команда? Дуже велику команду ми зібрали, працюючи над цим релізом. Саунд-продюсерів можу назвати 5 класних імен. Це вже знайомі імена, хлопці, які працювали зі мною раніше на попередніх релізах, нові імена. Це були Рамі Калес, це був Нейт Майлз, це був Іван Збараски, це був Даніель Окаро і це був класний новий артист український Гіпокампі. Також ми залучили моїх дуже класних друзів Ілю Масютку та його друга класного з Америки Люка, які мастерили, зводили мені всі треки. Вони мега крейзі, тому що вони долучилися до зведення буквально за місяць. За місяць я їх попередила, а зробили ми все зведення буквально за останні 2 тижні, що є дуже мало. Але той якісний звук, який ми отримали на виході, я просто вражена, тому що мені здається, не було в мене ще такого рівня роботи. Це прям для мене дуже високий рівень. Крута історія. Ну, дивись, не можна оминути ще тему того, що ти видала альбом під час повномасштабного вторгнення. Як контекст війни вплинув на твоє музичне бачення, на настрій альбому? І чи вплинув? Мені взагалі, я для себе зрозуміла з початком повномасштабної, що мені важливо дарувати людям щось, окрім емоції горя, сублімованого горя. Тому я ділюся своїм особистим життям. І мені здається, що це не менш важливо, аніж співати про наш біль, тому що життя триває попри все. Ми його проживаємо з достоїнством, з гордістю, іноді дуже складно буває. Тому я співаю про себе з метою, аби якомога більше людей знаходили себе в цій музиці. І це моя буде найбільша винагорода, тому що це такий, знаєте, як психологічний прийом, мені здається, щоб розуміти, що ти не один в тих ситуаціях, в яких ти зараз знаходишся, в умовах повномасштабної війни в країні, в якій ми живемо.
Так і є. Дійсно, музика це. Слухай, яка пісня із альбому «Вояж» найбільше зараз особлива для тебе? І, можливо, вона передає твою внутрішню трансформацію? Що це за пісня? Я люблю всі пісні по-своєму. От я коли кажу про якусь певну пісню, я кажу, вона для мене особлива. І кожна пісня для мене особлива. Але зараз я дуже люблю пісню «Запитую». Я написала її найостаннішою для альбому. Вона буквально була написана за 2 місяці. І вона для мене просто про найбільш свіжі почуття і емоції, які я пережила в своєму житті. Пісня про стосунки. Ну, в мене всі пісні, в принципі, про стосунки. Але це саме про ті стосунки, які нещодавно завершилися. І вона для мене дуже важлива, дуже емоційна. І щоразу, коли я її слухаю, в мене сльози на очах. Я її виконувала на концерті нещодавно в одному з київських плейсів. І це був просто шок для мене, тому що в мене вперше на концерті стояв ком в горлі, і я не могла з собою навіть справитися. Мені було дуже важко, але пісня від цього стає для мене тільки особливішою, і я її дуже-дуже люблю. Ти багато пройшла від моменту перезапуску після завершення співпраці з Hardkiss до виходу альбому. От якими є твої головні висновки із цього шляху? Чи є щось таке, що ти дізналась нового про себе, про свою музику, і що стало для тебе відкриттям? Я вже, напевно, говорила десь про це в ефірі, що для мене таким основним відкриттям стало взагалі, в принципі, що я можу писати R&B-музику. Тому що той шлях, який я починала як R&B-артистка, він починався дуже цікаво, бо я R&B взагалі не слухала до цього моменту, поки не почала писати. І коли я написала свою першу пісню в умовах повномасштабного вторгнення, і я зрозуміла, що вау, це щось цікаве, я зрозуміла, що це не схоже ні на поп, ні на інді, ні на що не схоже. Що це може бути? Я почала серчити музику, дуже багато музики, і зрозуміла, що це R&B. Я якось проаналізувала, що в нас на ринку немає R&B-виконавців, треба займати цю нішу. І мені здається, зараз у мене вийшло. Але якщо говорити про такі основні майлстоуни, які я можу виокремити за цей час, то найбільший мій інсайт – це те, що люди, які тебе оточують, люди, які в тебе вірять на твоєму шляху, це найбільш важлива штука взагалі. Бо зараз у мене є команда, це моя Наталя, моя піар-менеджерка, і мій Тарас, це операційний менеджер. Ми працюємо з ними саме з того моменту, коли я вирішила перезапускати проект, і працюємо з ними дотепер, це вже близько 2 років. Це люди, які взагалі змушували мене не здаватися в моменти, коли я вже була дуже близька до того, аби зупинитися, дати собі час, трошки перевідпочити. Вони постійно мене мотивують, заряджають і нагадують про те, що якщо твоя музика важлива людям, так само, як тобі, то це вже чогось варте. А люди є, люди чекають, люди слухають, люди люблять, і вони постійно дають мені цю віру в те, що це все не дарма. Це так круто, коли є такі люди поруч. Як пощастило. Я коли слухаю твій вокал, це просто щось unreal. Ти, мабуть, просто годинами тренуєшся, прокачуєш свій рівень в технічності. Боже, як та? Мені соромно. Насправді, я про це говорила недавно з знайомими артистами, постійно є якісь речі важливіші за тренування свого вокального апарату. Хоча насправді вокальний апарат – це м'язи. Так як ти ходиш в спортзал, так ти мусиш ходити в вокальний репетиційний зал. Я або лінива, або безвідповідальна. Зараз я поки не можу знаходити можливість постійно цим займатися, але з самого дитинства найбільшою моєю практикою був постійний спів всюди. Я співаю вдома, в душі, в метро, на вулиці, я підмугикую, коли займаюся в спортзалі. Тобто я постійно співаю, і мені здається, навіть велика частина того, що я зараз вмію і можу, вона була натренована ще коли я була дитиною і вислуховувала треки улюблених артистів, повторювала, переспівувала, намагалася близько до інтонації повторювати. Моя мама досі в захваті від того, як я можу копіювати Тіну Кароль. У мене не завжди це виходить. Покажи, будь ласка. У мене не завжди це виходить. Я спеціально про це сказала, щоб зараз не дарма не використовувати ефірний час. Але іноді буває, це потрібно потрапити, знаєш, в той настрій, в той фльор, і я реально можу повторити. Колись ми з Тіною зустрінемось, і я їй покажу це 100%.
Я вже так, знаєш, розквітла, ти вже зарядила в мені цю думку, що я зараз почую, як я Ріма може копіювати. 12:27, вокальний апарат спить. Alright. Добре. Я хочу ще ось про таке поговорити. В Вікіпедії зазначено, що ти навчаєшся на соціолога. Я закінчила в цьому році. Вітаю. Дякую. Вітаю. Як взагалі ти вирішила стати соціологом? Якщо ти з дитинства співаєш, то, мабуть, ти мала б вступати на щось таке творче? Я творча, але в мені є частина достатньо прагматична, практична і дуже якась така детермінована. Тому в мене навіть не стояло питання, чи поступати на творче, чи поступати кудись, де я можу мати ще якийсь варіант розвитку подій. Батьки мене підтримали, в принципі, в цьому. Ну і плюс до того, коли ти вступаєш на творче, тобі обов'язково необхідно знати музичну грамоту. Я музичної грамоти не знаю до сьогоднішнього дня. Я ходила в музичну школу рік, можливо, навіть менше, і я одразу закинула, бо я просто не хотіла вивчати ноти. От, тому я навіть не будувала собі ніяких планів, я пішла на соціолога. Мені дуже цікаво було в певний період там мого підліткового формування, як функціонує світ, чому люди поводять себе так, як поводять. В принципі, цьому навчає психологія, але психологія на той момент мені здалася дуже банальною, мені хотілося щось більш цікаве, і я обрала соціологію, щоб звертати увагу не просто на індивіда, а на групу індивідів, які в сукупності з собою щось являють суспільство. Яку професію ти здобула? Я буду асистентом соціолога, тому що я не пішла на магістратуру. В мене була освітня програма, у нас була освітня програма соціологія і соціальні технології. Я вивчала соціальні технології. В принципі, соціальні технології – це все те, на чому зараз базується наше життя. Все, що ми дивимося по телевізору, все, що ми читаємо в інтернеті, все, про що ми комунікуємо на основі того, що ми прочитали – це все соціальні технології. Нашим життям керують соціальні технології. Тому, в принципі, дуже цікаво. Було б цікавіше, якби я навчалася офлайн, а не онлайн 4 роки, але маємо те, що маємо. Ой, клас, ти мене настільки зарядила, я теж хочу стати соціологом тепер. Ну, а зараз, друзі, на вас чекає музична подорож, продовжується, і ми з Ярімою зараз створимо для вас пісню просто от на ходу, тому що, ну, без репетиції, тому що ми тільки от побачилися, у нас не було багато часу, щоб щось таке замудрувати. Отже, зустрічайте у вікенді нової музики Ксенії Вайс та Яріма, пісня про подорож. Так. Бо з мандрівок ми повертаємось іншими, зовсім іншими стаємо після доріг. Там, де були ми вчора ще дітьми, станемо мудрішими мандри своїх. Яріма, давай тепер ти. Ей, мрії змінюють нас на дикий, повертаємось ми з іншими думками. Бо кожен шлях, що за горизонтом, залишає слід у нас назавжди, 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 назавжди. Друзі, ну все, ось це була тотальна імпровізація. Я хочу, щоб всі відправилися в бон-вояж, ну, навіть всередину себе. Це так важливо зазирнути так в себе, знайти щось собі таке, на що ти потім можеш спертися. Вау! Всім привіт, це я Ріма. Підписуйтеся на YouTube-канал Радіо Промінь, аби слідкувати за кльовими прем'єрами та класними артистами.